На переселенців із Бердянська і Мелітополя з 21 години чекав запоріжець Валерій Пілюгін. Каже, волонтерить в одному з центрів на в'їзді до міста з першого дня, відколи тут почали їх приймати. Пригощає людей кавою та чаєм. Якщо з Маріуполя, які перші приїжджали, вони навіть, якщо не доїдали, вони не починали, приносили обратно, говорить, це другим людям, яким ми навіть не трогали, розумієте? Тобто ці люди знають ціну їжі. А що спонукає вас тут допомагати з першого дня? Тому що я не можу піти в СУ, тому що не можу забрати свій воєнний білет, так як я не прописан в Україні, а прописан в Литві. Тому я чим можу, тим допомагаю, але я українець. Близько 23 години почали заїжджати перші автобуси з переселенцями з Маріуполя, Мелітополя, Токмака та Бердянська. Серед пасажирів – діти, жінки, літні люди, чоловіки та домашні улюбленці. Спілкувалися з журналістами не всі, пояснюючи, що дуже втомилися дорогою. Як взагалі дорога? Посвідки. Ой, дуже тяжка, я з Маріуполя. Скільки часу? Сьогодні зранку. А, то ми ввечері загрузились, спали в автобусі, а потім повернулися в село за остальними людьми. Які плани далі? Не знаю ще. Перші – поїсти, попити? Так, відпочити, поїсти, попити. Да. Бо сім'я, діти зморені, та, помитися. Так. Водій з Дніпра Сергій каже, людей забирав під Бердянськом. Держали довго на блокпостах. Много автобусів і много держали вже довго. ДНР, Росгвардія, там, і таке, що там, ну, там дітвора, там ще всяке. Ну, осматривали, виводили людей, там наколки перевіряли, телефони забирали. Прибувши до Запоріжжя, одразу звернулася по медичну допомогу для доньки жителька Маріуполя Марина. Каже, Злата хворіє третій день поспіль. Температура. Зараз у нього температура, кашель. 38 было, было больше. Сейчас 30, сейчас не знаю, было 37,5 днем. Мы в дороге заболели. Мы же неделю добирались до Запорожья. Чем добирались? Ручку в кармане? И автобусом, и вот и такими автобусами. В общем, поломался один автобус, перешли на другой автобус. Еду до мужа. Втроем. Я, Злата и сын. Муж у меня в Чехии. Бахали так, что не страшно было, что ногти были сине-красные от страха, от сердца. Дети плакали. Нет, раньше не получалось. Першу медичну допомогу переселенцям надають тут цілодобово, позмінно. Лікарка-педіатр Запорізького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Наталія Зайцева каже, працюють хірургічна бригада, педіатрична, терапевтична та медсестри. Коли йде великий потік людей, то ми дивимося і дорослих. Допомагаємо нашій терапевтичній бригаді дорослих і допомагаємо з перев'язками, тобто роботу ми не розділяємо, робимо і ту, і ту. Обмороження, опіки були до цього, коли ми працювали, були і вогнепальні рани, і осколкові поранення, і ампутація пальців, кінцівок. Це все були дорослі люди, у дітей ссадини, подряпини. Нічого складного, дерматити в основному. У нас є в наявності є всі медикаменти, ми можемо повністю надавати всю допомогу. За словами начальника міського управління по роботі з молоддю та сім'єю Олексія Савицького, загалом до Запоріжжя 1 квітня дісталися 3414 людей. Всі вони мали змогу переночувати у дитячих садках. Новини на Суспільному, Запоріжжя.